Вітаємо вас в ефірі програма «Діловий ритм». В студії працює Ірина Гелюк. Єврокомісія готова знову виступити посередником на газових переговорах між Києвом та Москвою. Про це віце-президент з питань енергетичного союзу Європейської комісії Марош Шевчович заявив під час зустрічі із прем'єр-міністром України Арсенієм Яценюком. Європейська комісія готова знову виступити як посередник у тристоронніх переговорах щодо газу. В даний час ми вивчаємо можливості, позначив Марош Шевчович позицію ЄК. Говорячи про свою участь на конференції «Український енергетичний форум», віце-президент повідомив, що має намір закликати до продовження розпочатих реформ в енергетичному секторі. Зокрема, до прийняття і виконання запізнілого енергетичного законодавства. Йдеться про закон про регулятора, електроенергію та енергоефективність, підтримки імпульсу у реформуванні газового сектору, розукрупненню «Нафтогазу», необхідності прозорого проведення торгів та приватизації державних компаній, деталізував він. З 1 березня міські споживачі за перші 100 кВт-годин платитимуть по 57 копійок за кВт, тоді як зараз платять по 45,6 копійки. За обсяг спожити понад 100 кВт-годин і до 600 тариф зросте до 99 копійок, нині діючий тариф 78,9 копійки. За обсяг, що перевищує 600 кВт-годин на місяць, доведеться сплатити по 1 гривні 56 копійок за кВт-годину. Для сільського населення діятимуть такі ж тарифи, як і для міських жителів, але мінімальний обсяг споживання для них буде на 50 кВт-годин більше. На додачу до електрики, комунальники порадували черкасів ще й з дорожчанням тепла і гарячої води. Зокрема, тариф зріс в ціні для містян, які отримують ці послуги від «Черкаситеплокомуненерго». Гігакалорія для абонентів, які мають прилади обліку теплової енергії, вартуватиме 734 гривні 13 копійок. Без лічильника ця ж гігакалорія стане у 598 гривень 15 копійок. За гарячу воду з рушникосушильником братимуть 44 гривні 72 копійки за кубометр. Без рушникосушильника можна заощадити майже 3 гривні на кожному кубі. Нові тарифи вже схвалені Нацкомісією, що здійснює державне регулювання у сфері енергетики та комунальних послуг. Річну декларацію про доходи і майновий стан черкасці зобов'язані подати до 1 травня. Це стосується громадян, які упродовж 2015 року отримували доходи від особи, яка не є податковим агентом, від продажу власного майна, від продажу інвестиційних активів, з яких при нарахуванні або виплаті податок не утримувався, якщо громадяни отримали нецільову благодійну допомогу, спадок, іноземні або ж доходи, отримані від двох і більше податкових агентів. Йдеться не лише про сплату податків до бюджету, а й повернення платникам сум податку на доходи фізичних осіб, надмірно сплаченого з їхньої зарплати у минулому році, кажуть фахівці. Деклараційна кампанія, з одного боку, передбачає в нас як обов'язок платників задекларувати свої доходи, так і скористатися правом на податкову знижку та повернути частину сплаченого податку з доходів фізичних осіб із заробітної плати. Право на податкову знижку мають фізичні особи, які минулоріч отримували зарплату та сплачували за навчання закладам освіти, відсотки за іпотечним житловим кредитом. Скористатися знижкою можна упродовж усього 2016 року. Крім того, нове декларування цьогоріч має певні особливості. Декларація про майновий стан і доходи відтепер об'єднала в собі звітність щодо оподаткування податком на доходи фізичних осіб та військовим збором. Також для спрощення та зменшення часу для заповнення декларацій розмір декларації зменшено з 4 аркушів до 2. Кількість додатків зменшено із 7 до 4. Тепер додатки заповнюються лише при умові отримання доходів, які потребують особливого розрахунку оподаткованого доходу. І у продовження теми податків. Ще 2 роки тому аграрний сектор був єдиною галуззю в Україні, що демонструвала стабільний приріст. Торік ці показники знизилися. Втім, Волинська область зібрала ледь не рекордний мільйон збіжжя. Сільгоспвиробники кажуть, що усі успішні показники нівелюються через зміни у податковому кодексі. Бізнес-розрахунок для сільського господарства у нинішніх умовах неприйнятний, кажуть фахівці. Наші волинські колеги розкажуть більше. Українська влада скасувала спецрежим ПДВ для аграріїв. Тепер сільгоспідприємства змушені платити у 2016 році 75% цього податку, а згодом і всі 100%. Це призведе до суттєвого скорочення виробництва. На цьому наголошували волинські сільгоспвиробники під час наради з керівниками області. Ми тут об'єднані
однієї проблеми. Це виключно вбивчим податковим кодексом, який прийнятий нещодавно. І сьогодні у кожного тут кричить душа. Ну не можна було приймати такий податковий кодекс навіть з точки зору, допустимо, цих речей, тому що те, що сьогодні посіяно в умах і в душах хліборобів, я не знаю, якою силою його витягнуть, як, де завоювати, значить, це, щоб нарешті от хтось із нас вранці проснувся і сказав, да, я живу в країні, яка мене бачить, яка мене чує, і я все зроблю для того, щоб справно платити податки, для того, щоб створювати робочі місця, для того, щоб і так далі, тому подібне. Якщо тільки виконати оті всі постанови, закони, то, люди добрі, ну, я знаю, скільки, 90% з нас буде банкротами. Ви ще ж подивіться, не тільки, вже ж тут цифри були, я їх не буду повторювати. Вникніть, лише для нашого господарства, там, скажімо, це більше 2 мільйонів недобір, ну, тобто, забере з нас держава лише ПДВ. Ну, а плюс до того збільшення того всього, що тут розказувалось, ну, вже це добре розумієте. Це практично по банкрутству. Інше питання, нерозривно пов'язане з рентабельністю вітчизняних сільгоспідприємств – нормативно-грошова оцінка землі. Віднедавна держава почала оцінювати ділянки під господарськими спорудами в десятки разів дорожче, ніж раніше. Відповідно, і плата за них зросла. Бо в мене є сілосна яма, на місці якої хочуть зробити овочесховище, але платити 40 тисяч за оренду того гектара я не буду, бо воно тоді не вигідно, воно нікому не потрібне. Бо в сусідньому селі ферму продали, тому що вона стала непотрібна при таких податках. І ці всі питання постають, як приходить пора, треба робити, вони постають ці питання, але питання в іншому. А чи їх хто-небудь слухає, чи якісь міри по цьому приймає? Може вони думають, що не тільки на Маневичині, а і в Гороху, і бурштин там є. Може я там бурштин добуваю? Ну можливо тоді б такі податки можна було платити. Це 22 тисячі треба за гектар платити. Де гній виробляє, де солома стоїть, де силосні ями. Ну поясніть мені. От хтось мені поясніть, чому? Влада області з одного боку поділяє незадоволення господарників, з іншого закликає не вдаватися до радикальних дій. А спільними зусиллями лобіювати вирішення проблеми у столиці. Якраз у бажанні об'єднуватись і зійшлися думки селян і посадовців. Потрібно об'єднуватися у багатьох питаннях, починаючи від бюджетних питань і закінчуючи питаннями місцевих інтересів. Не можна приймати відповідних рішень, коли оподатковувати землю під будівлями і спорудами. В десятки разів піднімати ціни. Сотні разів. Ми звернулися по цьому питанню і підтримали цю позицію. Але коли це спільна позиція, ми кажемо, шановні колеги, там є люди, які сьогодні в залі нажимають кнопки. Їх у нас в області є 6 чоловік. Нам потрібно казати, за що ви кнопки нажимаєте. Я цю проблему виношу про об'єднання, вже виношу її, може, 10 років. Що і партія мала бути в нас, яка об'єднала би, і всі організації, які є. Сьогодні є асоціація фермерів сама по собі, сьогодні є крупнотоварники самі по собі. Ну треба, щоб ми раз зібралися, вибрали з кожного району своїх представників, створили аграрну раду в області, чи як її там, чи Хлюборобська рада, і тоді вона буде вирішувати, буде вести певні переговори і буде якийсь на стол. Ситуацію в агропромисловому комплексі на нараду прийшли обговорити як керівники крупнотоварних сільгоспідприємств, лідерів ринку області, так і невеликих фермерських господарств. Таке представництво свідчить про масштабність проблем. І озвучено претензій було чимало. А післязавтра підтягне, сонечко пригріє, треба йти в поле щось робити. А тоді виникає питання, а треба його робити чи ні? Бо до всіх тих питань, що тут я написав, я їх зараз зачитаю трошки. А що буде в разі скасування четвертої групи єдиного податку з 1 січня 2017 року? А така перспектива є конкретно. А ще одне. А скільки в нас є особистих господарств чи тих, які є виробниками в області? Ніхто не знає, ніхто не скаже. Як ніхто не дав на це питання відповіді і 2 роки, 3 роки назад. Я це саме питання задавав на конференції фермерів, ви сиділи в президії і знову всі слухали, і ніхто нічого не сказав. Волинські аграрії ухвалили звернення до центральних органів влади з вимогою відмінити кабальні податкові нововведення. Обласна влада пообіцяла активно долучитися.
Кластерну модель розвитку деревообробної та лісогосподарської галузей обговорили підприємці Черкащини. За їх ініціативи відбулася зустріч представників Українського агентства кластерного розвитку «Класт.UA», обласної влади та народних депутатів України. Які переваги для бізнесу та розвитку економіки регіону в цілому принесе кластерна модель, розкаже Наталя Кулик. Кластер – це добровільне об'єднання підприємницьких структур конкретної галузі економіки. Вони співпрацюють із науковими установами, громадськими організаціями та органами місцевої влади на чітко визначеній території, аби підвищити конкурентоздатність власної продукції і сприяти економічному розвитку регіону. На сьогоднішній день однією з основних переваг кластерного підходу в економічному розвитку є збереження частки ринку і виживання самого підприємства в умовах кризи. Переконалися у цьому черкаські підприємці – на прикладі нещодавно створеного кластеру на Житомирщині та зініціювали запровадження такої моделі в нашому регіоні. Що це дасть? Це будуть створені нові робочі місця, по-перше, це будуть нові податкові надходження і розвиток регіону в цілому. Але сама основна проблема, яка наразі існує в деревобробній галузі, це вирішення діалогу між лісовими господарствами та підприємцями. Тому що наразі це є величезна проблема, тому що немає прозорих аукціонів, немає жодного планування у закупівлі сировини. Із 2016 року Україна вперше має можливість залучити кошти ЄС на підтримку кластерних ініціатив. Бенефіціарами цих коштів мають стати українські кластерні бізнес-об'єднання. Зараз донори – це і кредитори, Європейський банк реконструкції та розвитку, вони шукають, куди вкладати кошти. Вони шукають привабливі і цікаві інвестиційні проекти. Із прийняттям в минулому році закону про мораторій на експорт необробленої деревини ця галузь нарешті стала для, зокрема, ЄБРР цікавою для інвестицій. Підтримав ініціативу створення кластеру на Черкащині і народний депутат України Микола Томенко. Він вважає, що це дозволить місцевим підприємцям відновити деревообробну галузь і вийти на принципово новий рівень ведення бізнесу. Верховна Рада вже почала підготовку законодавчої бази, запевнив нардеп. Так, у липні президент підписав закон про мораторій на експорт лісу у необробленому вигляді. Крім того, нардепи підготували ще кілька законопроєктів, які спростять процедуру завезення в Україну деревообробного обладнання. Якщо ми ці три напрямки візьмемо – екологічне збереження довкілля, значить другий напрямок – власне бізнесовий відновлення галузі, яка дасть можливість і працевлаштувати людей, і гроші заробити і так далі, і третій напрямок – енергозбереження, сума цих галузей дасть можливість, я думаю, і уряду, і парламенту, і агентству, і лісівникам, і дереворобці впевнено себе почувати. А на Херсонщині представники бізнесу налагодили співпрацю з Туреччиною. Новий проект стосується переробки нашої деревини на дрібні тріски для подальшого експорту. Аби заручитись підтримкою херсонської влади, інвестори турецької компанії зустрілися з представниками обласної державної адміністрації. Турки працюватимуть на території Херсонського суднозаводу, використовуючи вільні майданчики на перевалочному комплексі. Експортуватимуть сировину звідси ж Дніпром. В обласного керівництва просять сприяння у зниженні ПДВ на дизель, як для інвесторів. Нову МДС Сирія, Картан, переробка без МДС. Или це міста, це ми вже вирішили, государство, міста, нам не потрібно. Ми тільки хочемо вам допомагати. Нині потужність переробки складає близько 70 тонн готової тріски за годину. В умовах безперервного постачання деревини турки обіцяють пришвидшити виробництво до 25 тисяч тонн щомісяця. Ми раді всім гостям, а гостям, які у нас намірені працювати, ми раді вдвойні. Тому ми дуже раді тому, що у вас є такі намірення. Ми вважаємо, що у вас все вийде, тим більше, що вам вже не перший раз це все робити. И если, скажем, у вас будут возникать вопросы, то мы всегда рады будем вам помочь. Подібне виробництво турки вже налагодили у Миколаєві та Білгород-Дністровському. Кажуть, від цього бізнесу немалі прибутки отримують усі учасники процесу. Херсонщина ж зацікавила їх передусім наявністю морського та річкового портів. Я в Україні 20 років.
21 сейчас. Мне нравится, это ближе экономическая интеграция украинской экономии, турецкой экономии. Очень ближе транспорт. Очень, что есть Украина, Турция нету. Что Турция есть, Украина нету. Это комплементарная экономика. Туреччина поставляє Україні текстиль та будматеріали, а натомість отримує метал та сільгосппродукцію. Для прикладу, турки споживають близько 80% соняшникової олії, експортованої з таврійських земель. Марина Молода, Ігор Печенко, телеканал «Скіфія». У Черкасах збираються освітлювати пішохідні переходи. Серед найголовніших причин частих ДТП на черкаських дорогах у темну пору доби фахівці називають незадовільне освітлення зебр, а то й взагалі його відсутність. Міський голова Черкас зазначив, що одна з вітчизняних компаній НВП «Радій» вже презентувала спеціальні світлодіодні прожектори для переходів. Вони освітлюють зебру з усіх боків. Крім того, ці сучасні світильники достатньо економні. На деяких черкаських дорогах вже встановлено такі світильники. За результатами тестування, наголосив міський голова, буде прийматися відповідне рішення. Але влада готова вирішувати проблему неосвітлених пішохідних переходів на дорогах обласного центру. Гроші на ці потреби будуть передбачені програмою соціально-економічного та культурного розвитку Черкас на 2016 рік. Так, спільно сьогодні нами, спільно з підприємством «Радій», це завод, який виготовляє освітлення пішохідних переходів, зараз впроваджується пілотний проект і декілька пішохідних переходів. Підприємство готово в якості демонстраційних варіантів встановити в місті Черкас. Подивимося, як наші містяни відреагують. Якщо це нам підійде, ми готові будемо з цим підприємством далі налагодити тісні контакти і готові освітлити всі пішохідні переходи в нашому місті. Черкасців, які потрапили до медзакладу у невідкладному стані, перший день лікуватимуть безкоштовно. Таку угоду підписали 5 керівників медустанов із Департаментом охорони здоров'я. Відповідно до досліджень департаменту, вартість одного дня лікування в медзакладах Черкас коливається від 300 до 600 гривень. Всі витрати компенсуватимуть за рахунок бюджету міста. Нині на реалізацію цієї ініціативи уже виділили 3,5 мільйона гривень із 15 необхідних на рік. Цих коштів вистачить на 3 місяці. Надалі департамент сподівається на підтримку міської влади. Щоб контролювати виконання угоди, медичні заклади обліковуватимуть листки призначення. Отримання надання медичних послуг та ліків медики-пацієнти засвідчуватимуть своїми підписами. З цього моменту, відповідно і до рішення виконавчого комітету, і до наказу Департаменту охорони здоров'я та медичних послуг, який виданий на початку січня, всі процедури закупівель в межах цих сум будуть здійснюватися лише через електронні торги, щоб зняти будь-які спекуляції, будь-які зауваження. Стан та перспективи розвитку гендерного питання в освіті аналізували у Черкаському національному університеті імені Богдана Хмельницького. В рамках всеукраїнського науково-практичного семінару говорили про підходи впровадження гендерної рівності у навчанні, дослідженнях та просвіті громадян. Зокрема, спростували деякі стереотипи, як от що філологія – це наука для жінок, порахувавши натомість, скільки, приміром, жінок в Україні очолюють кафедри та деканати. Активно обговорювали і проблеми сім'ї у світлі освітньої політики та діяльності ВНЗ. Втім, найбільше актуальним стало обговорення ролі жінки у врегулюванні військового конфлікту. Ще 3 роки тому, говорить координатор всеукраїнської мережі осередків гендерної освіти вищих навчальних закладів Юрія Савельєва, ми й гадки не мали, що з'явиться новий напрямок у гендерній політиці «Жінка і війна». Тепер представниць слабкої статі, які беруть участь у врегулюванні конфлікту в Україні, називають невидимим батальйоном. Адже досвід жінок в українській армії здебільшого малопомітний, як для громадськості, так і для законодавства. Втім, має велике значення. Промовчати от в тій ситуації, яка має місце, сказати, що гендеру там немає, що він абсолютно не прикладний до тих подій, які там відбуваються, ми зрозуміло не можемо. І напевно це буде відкриттям для багатьох з нас, що цей напрямок, ця робота по знаходженню точок перетину дотику, да, які необхідні для того, щоб ми їх опрацювали і працювали з цим в подальшому, саме гендер та військовий конфлікт.
Йшлося на семінарії про інші напрямки гендерного виховання. Здебільшого воно здійснюється під впливом родини, освіти, засобів масової інформації, релігії, мистецтва, мови, правової та державної політики. Питання, чому і як навчати. Чому ми чоловіка чи жінку сприймаємо так само, як нам хтось його так чомусь сказав? А чому сказав? Це суспільство формує цю думку. А хто таке суспільство? Це люди. А чого в людей така думка? Саме через освіту потрібно змінити цю думку і сформувати нове бачення суспільного мовлення такого, що таке гендер. Сьогоднішні студенти – це завтрашні політики, лідери і так само завтрашні викладачі у школах та університетах. Вони мають вже під час свого навчання проходити спеціальні програми або курси, які б давали їм гендерну компетенцію. Сьогодні багато науковців, істориків, психологів, педагогів звертають увагу на те, що дійсно дисбаланс цей є каталізатором тої проблематики у всьому світі, яку ми спостерігаємо, особливо в нашій країні, так чи ні? Тобто, мабуть, це дійсно глобальна проблема, яку і треба вирішувати на такому самому високому рівні. Партнерами проведення семінару виступили фонд імені Фрідріха Еберта з Німеччини та Всеукраїнська мережа осередків гендерної освіти. Його представники, власне, і працюють заради того, щоб подолати стереотипи, які все ще присутні в освіті. Якщо ми говоримо про європеїзацію, важливу для України, то, звичайно, впровадження гендерної рівності є дуже важливим питанням, оскільки без неї неможливо забезпечити демократичні процеси. Україна спікін. У Запоріжжі презентували всеукраїнську програму з вивчення англійської мови. Безплатні курси та різноманітні навчання, тематичні заходи, кіносеанси мовою оригіналу. Ініціатори впевнені, Україна повинна вийти на новий рівень спілкування зі світом. Координатори програми «Україна спікін» у Запоріжжі отримали понад 2000 заявок на безплатні курси. Одразу відсіяли тих, хто вчить мову заради одруження за кордоном або трудової міграції. Залишилось 25 осіб. Більшість слухачів кажуть, у школі вчити англійську лінувались, тепер це стає на заваді вільному спілкуванню за кордоном та ускладнює кар'єрний ріст. Для себя я открыл Ukraine Speaking в интернете, в социальных сетях. Я увидел ссылочку, перешел по ней, и вот я здесь, мне пришло приглашение. Я очень рад этой возможности, потому что всегда хотел изучать язык. Но в школе молодость, как-то не доходили руки, не хотелось, лень. А сейчас решил, что стоит попробовать. Я вообще считаю, что английский язык в наше время необходим, потому что он везде присутствует. И мне предлагали работу в Киеве, но незнание английского мне помешало. Проект «Україна спікін» – всеукраїнський. Його ініціатори – представники громадських організацій, волонтери, політики. Передусім, програма розрахована на людей з низьким або навіть нульовим рівнем знань. Вони навчатимуться англійський з самого початку, тобто база з нуля, абетка, цифри, члени речення і так подібне. Але це буде в напівігровій формі і плануємо це протягом 3 місяців навчати хлопців, дівчат, жінок і чоловіків якраз всьому необхідному для того, аби можна було вільно спілкуватися англійською. Навчатимуть учасників проєкту місцеві та іноземні волонтери, які співпрацюють із різноманітними міжнародними організаціями. Це повинно було пройти гораздо раніше, намного раніше, тому що наш інтелектуальний глибокий народ, к сожалению, не може показати ні своєї глибини, ні свого ума, тому що просто не знає язика. Тобто за границей більшість наших людей глухонемые. І це було завжди печально. Зараз це здорово, що зараз почали щось робити в цьому напрямі. Тільки курсами для початківців програма «Україна спікін» не обмежиться. Протягом 2016 року відбуватимуться різноманітні тематичні заходи, тренінги, кіносеанси англійською, засідання розмовних клубів, конкурси та розіграші. А далі у планах активістів – популяризація і інших європейських мов. З
17 проєктів української конституції та ще з десяток документів, які свого часу претендували на звання головного документу країни, зібрав в одній книзі народний депутат України Микола Томенко. Днями політик презентував видання черкащанам. Адресована книга «Україна. Історія конституції» як науковцям, так і школярам та студентам. За словами автора видання, в такий спосіб він вирішив попередити наступні покоління від помилок своїх предків. На презентацію завітало чимало охочих поспілкуватися особисто із народним обранцем. Микола Томенко ділився історією написання книги, своїми враженнями від спілкування з владцями під час роботи над виданням, думками щодо сучасної політичної обстановки в країні. Проба от будь-якої влади, яка приходить, що вона говорить, ну конституція слабенька, от зараз як ми нову напишемо, так все буде хорошо. І так воно, значить, 25 років і раніше історично, все ми писали нову. Я взагалі прихильник того, що, наприклад, я не бачу необхідності взагалі змінювати зараз конституцію. Може це відрізняється від більшості політиків, ну я дивлюсь як вчений, який конституційним правом займається вже довший період, що я би зробив би таким чином, щоб зробив би все, щоб заповажали конституцію і її виконували. А ті речі, які виникають питання, їх можна врегулювати законами. Такі зустрічі, безусловно, потрібні, тому що известные люди, которые приезжают к нам в город, не так часто они появляются здесь, и они как моральные ориентиры для людей, которые заинтересовались историей Украины, заинтересовались и вообще поняли, зачем нам нужна Украина, почему мы хотим жить в Украине и вообще откуда наши корни. И я считаю, что люди, которые посвящают свою жизнь и творчество, и интеллект, и пишут такие книги, допустим, и ведут какую-то общественную деятельность, и объясняют, и просвещают людей в этом направлении, это большой плюс. І це все, що ми встигаємо розповісти вам на цю годину. За тиждень побачимося знову в цій студії. На все добре!